копають, удобрюють, садять. Кипить робота у городах господарів села Дубриничі. Люди активізувалися у весняно-польових роботах. Весна, погода сприяє, у Закарпатті спокійно. Саме час подбати про їжу. Ще й переключитися від тривожних думок через війну. Чим не терапія? Зараз картоплю посадили, чеснок, цибулька, ну, дерева покрасив. Ну, і такий. Де що на городі? Побрізувати. Це таке. Щось купуємо, ну, а що так своє? Про себе. На продаж нема. Тут огород невеликий, так що більше такого нема. Пораються по господарству і біля дитячого садочку. Тут працівники закладу садять городину для потреб кухні. Розпушуємо землю і сажаємо цибульку, петрушку, морковку. Ну, що треба. Ще й переселенці, що проживають у садочку, долучаються до весняно-польових робіт. От недавно, кілька днів, ну як, на прошлой неділі сажали картошку. Сажали картошку, всі усердно, всі дружно, пішли всією сім'єю сажати картошку. Посадили картошку, пішов дождик. Значить, все буде добре, картошка проросте. Сьогодні от суботник був, убирали. Так що, як можемо, так і допомагаємо. Фермерських господарств у Дубриницькій громаді немає, але де вільний клаптик землі, садять своїми силами городину, аби було що їсти. На моїй території громади всі в основному вирощують кукурудзу і картоплю. Кажуть, картопля – другий хліб, десь жителі територіальної громади то й підтримують. Ми, наприклад, із садочками і Малий Березний, і Дубриничі садимо для своїх потреб самі картоплю. Цього року посадили 97 соток. Уже Дубриничі, Малий Березний ще наразі не садив, але теж на поготові. До прикладу, садочки громади забезпечують власно вирощеними овочами та фруктами. Капустою, буряком, моркою, картоплею – це все самі вирощуємо. Звичайно, ми потім, якщо в меню кладемо, то кладемо по одній копійці кілограм картоплі, ми її мусимо списати якось на харчування. 2 копійки в нас іде капуста, буряк іде 3 копійки, ну і так до 5 копійок всі інші овочі, які маємо свій сад, фрукти так само, виноград маємо. Наразі громада самодостатня. Бюджет наповнюють підприємства, що працюють тут на території і орендують земельні ділянки. Щоправда, через закриття газопровідних фір Медведчука понад 2 сотні людей залишилося без роботи. Проте поки справляються.